30 поїздок на місяць. Саме таку кількість братимуть у розрахунок пільги, якщо монетизація проїзду запрацює. Множте на вартість квитка. Для Маріуполя це приблизно 240 гривень. Пані Валентина – пенсіонерка. Підрахувала, їй буде замало, бо їздить із пересадками. А якщо пенсія маленька, як бути? Наверное, 300 гривень не хватит, если дорога так 15-30, это на месяц 900 гривен. Та є літні люди, які на монетизацію згодні, бо або їздять мало, або просто готові платити. Ви знаєте, я не типічна пенсіонерка, мені хватить. Ну, у мене хороша пенсія, мені достатньо буде. На ринок, стоматологу, в поліклініку. Я працюючий пенсіонер. Ну, достатньо буде нормально. 10-11 смін. Пан Олександр – водій і кондуктор одночасно. Розповідає, живі гроші підвищили б якість перевезень. Будемо план привозити, і зарплата буде, розумієте? І на ремонт будуть гроші автомобіля. Монетизація проїзду стосуватиметься всіх видів комунального та приватного транспорту. Кондукторка Тетяна цьому була б лише рада. Від виторгу залежить її зарплата. А зараз, каже жінка, за квиток платить лише кожний п'ятий. Звісно, це буде краще, намного краще, тому що зараз, на даний момент, у нас максимум 20% оплачує. 80% – повний автобус і чоловік 10, 12, 13 – всього лише тільки з білетами. За підрахунками керівника профільного департаменту, лише у Маріуполі 200 тисяч пільговиків. Монетизація – це 400 мільйонів гривень, які при нововведенні потрібно буде роздати людям. Для міської скарбниці сума непід'ємна, вважає Василь Клад. Якщо буде знайдено рішення на рівні государственного бюджета, да, для того, чтобы повысить пенсии, повысить там какие-то льготные выплаты, да, то это было бы более приемлемо сделать проезд платным для всех. Соответственно, если бы все платили, ТТУ бы меньше получало дотации, это бы способствовало и обновлению скорейшему транспорта, и повышению качества услуг. Ну, в принципі, всього того, що необхідно для движення транспорту. Та коли запрацює монетизація проїзду на Донбасі, та чи запрацює взагалі, поки що невідомо. Валерія Семічихіна, Артем Крабицький, телеканал «Донбас».